Під акомпанемент духового оркестру та веселий гомін малечі, яка бавиться на батутах, і жителі села Лозна чекають на початок свята. Батути привезли перший раз, і нас дуже багато вражень, це дуже весело. Всі діти з села зібралися на ці батути. Приміщення будинку культури давно потребувало ремонту. Оскільки актова зала не обігрівалась, перебувати у ній взимку було практично неможливо. Наразі зробили зовнішнє утеплення приміщення і відремонтували глядацьку залу. Завдяки новому піролізному пункту в приміщенні тепло. Це твердопаливний котел, який працює на дровах. Їх в нас чимало, і саме ми використовуємо своє місцеве паливо для того, щоб опалити приміщення культури. Кошти на ремонтні роботи було виділено з обласного, районного та місцевого бюджетів. Загальна сума освоєного – 1 мільйон 100 тисяч гривень. Є в будинку культури і невеличка бібліотека для дітей та дорослих, та інтернет-центр, де у будь-яку хвилину мешканці села можуть прийти і скористатися інтернетом або поспілкуватися по скайпу. Світлана Якушевська в селі Лозна головує з 2012 року. Громада є постійним учасником проєктів соціально-економічного розвитку. Взяли участь і в міжнародному конкурсі «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». За рахунок участі у цьому конкурсі ми отримали шкільний автобус. Він не тільки є шкільним, а й він виконує функції громадського транспорту. І за рахунок участі у цьому конкурсі ми облаштували вуличне освітлення. Місцеві, хоч і побоюються мікрофонів, зробленим у селі задоволені. Будинок культури дуже гарний, тепленько, затишно. Село Лозна відоме своїми жителями, серед яких і академік Бронислав Панасюк. Саме тому вже найближчим часом громада планує презентувати історичне минуле, створивши туристичний маршрут. Наталя Колодій, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.